Дню визволення Кривого Рогу від фашистів присвятили міжнародний турнір з вільної боротьби. 250 спортсменів з усіх куточків України та збірна команда Азербайджану боролися за золоті медалі в 10 вагових категоріях. Вік учасників – 13-15 років. Зважаючи на це, формат поєдинків дещо інший, ніж у дорослих. Відрізняється продовжительністю схватки. У дорослих наші борються два періоди по 3 хвилини. Дети борются два периода по 2 минуты. Есть чистая победа, есть победа по баллам с преимуществом в 10 баллов. Это тоже чистая победа. И победа по очкам. Учасники чемпіонату сходяться в одному прагненні – перемагати на міжнародних змаганнях. Багато з них – призери європейських та світових форумів. Становився чемпіоном України в 2019 році і призером всемирних ігор. Тоже в 2019 году в городе Будапешт. Седьмым на Украине вставал, много турниров выиграл, третьим вставал на турнирах, трехкратный чемпион области. Спортивне покоління учасників сьогоднішнього турніру напрочуть сильне. Такої думки досвідчені борці. Вони кажуть, загальний рівень української вільної боротьби зростає із року в рік. Наблюдаю за соревнованиями, часто їжджу. Зараз багато турнірів проводиться по Україні. І кожен турнір, багато учасників, масштабне проведення. Вижу тенденцію, взагалі, увлечення спортом, інтерес людей в вольній боротьбі. Вольна боротьба – це класно. В кожному поєдинку я показую свій характер і буду далі займатися вольною боротьбою. Олександр Карамушка, Костянтин Сологуб. Цей день спорту.